вже знаєте, як живуть люди в Антарктиді, але, мабуть, задумалися, що там досліджувати. Лід та лід – нічого особливого. У нас взимку він теж є. Але щось таємниче та неосяжне таки ховає Антарктида в своїх льодовиках. Мене звуть Яринка Павлюк. Ходімо досліджувати холодну землю разом. Близько 200 мільйонів років тому Антарктида була єдиним цілим з Південною Америкою, Індією, Африкою та Австралією. Всі ці материки складались в один континент з умовною назвою Гондвана. Там росли ліси, жили великі і малі тварини. Але тітка еволюція втрутилась і розділила землі на сучасні материки. Тож території нинішньої Антарктиди відкололись від інших і покрились багатовіковим льодом. Виходить, Антарктида – це такий свідомо-пороховий материк. Зверху лід, а знизу – замерзлі гори і земля. Це найнижче, що називають багаторічною мерзлотою. Друга назва – це вічна мерзлота. Фактично, це територія, що десятки і сотні років була під впливом низьких температур, під шаром льоду. Явище вічної мерзлоти можна спостерігати в інших куточках землі, в деяких районах північної півкулі, у Росії та Канаді. Поверхневий шар багаторічної мерзлоти інколи тане, тому там може виникнути життя, рослинність тощо. Уявіть, що десь там, під сотнями метрів льоду, Антарктида ховає нерозгадані таємниці нашої планети. Саме їх так наполегливо намагаються розкрити вчені, що живуть у науково-дослідних станціях Антарктиди. До речі, науковці вже винайшли поняття «льодовиковий купол». Простіше кажучи, це велетенський льодовиковий щит, який вкриває поверхню материка. Це той верхній шар Антарктиди, про який я вже згадувала. Його товщина може складати 2000 метрів, що приблизно дорівнює висоті Говерли. І здавалося б, навіщо стільки криги? Але ні, Антарктида – це не забаганка природи, а якоюсь мірою гігантська криниця. Адже ці льодовики складають 75% запасів прісної води на планеті. А ось лід в Антарктиді настільки чистий, що вода в ньому була майже ідеальна, без різних мікроелементів та мінералів. Через це полярники кажуть, що такою водою справу не втамуєш. П'єш, а напитися не можеш. Такий от парадокс. Думаю, всі ви чули, що перед сучасним світом нависає суттєва загроза – глобальне потепління. Вчені вже давно б'ють на сполох, адже льодовики в Антарктиді розколюються від тепла і тануть. Рівень води в океанах підвищується, а значить, світ може затонути. При цьому запаси прісної води лише зменшуються. Досить! Це схоже на трейлер до фільму про апокаліпсис. Так от, коли вічна мерзлота тане, з льодовиків випробують такі хімічні речовини, як метан, діоксид вуглецю. Хто знає, що воно таке? Вчені переконують, це пришвидшить глобальне потепління, і льодовики все частіше почнуть відколюватися. Але спокійно, не спішіть будувати сховища, адже плавуча крига – явище нормальне. Шельфові льодовики – це крига, що є продовженням льодовикового щита Антарктиди і прямує до її узбережжя або вод океану. Саме від них та інших більш дрібних відколюються крижані масиви, які називають айсбергами. Айсберг може легко пошкодити металевий корпус судна. Так сталося і з горизвісним «Титаніком». Як бачите, Антарктида і її льодовики – це чудо природи, прекрасне і захопливе, але водночас моторошне і неосяжне. Це зовсім інший світ, що існує поруч з нашим. Надіюся, цей сюжет не залишив вас байдужими. Його підготувала я, Яринка Павлюк. Не мерзніть, па-па!